Сьогодні у нас варіант шафи в коридорі. Шафа 3,40 по довжині в кольорі кашемір. Ну, такий довгий коридорчик, і з лівої сторони в ніші шафа. Складається вона з двох частин, 2-метрова. І ось ця 1,40 м. Тут ідуть тремпеля, тому що недостатня глибина для штанги. Для штанги має бути всередині 50, а тут у нас 35, тому ставиться тремпель. Ну і залишилось тільки поставити двері.